Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У Чорткові в ДТП загинула 8-річна дівчинка і травмувалась її матір. На вулиці Шевченка водій Mitsubishi Canter виїхав на тротуар і наїхав на матір з донькою. Дитина померла до приїзду швидкої, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Матір загиблої дитини після ДТП доставили у Чортківську районну лікарню із травмою ноги. Жінці зробили операцію, від подальшої госпіталізації вона відмовилась. Про це повідомив телефоном головний лікар Чортківської районної лікарні Роман Чортківський. Доставили маму до лікарні. У мами була травма, розчавлений перший палець стопи. В районній лікарні проведена операція, первинна хірургічна обробка рани, ампутація першого пальця стопи, формована культя першого пальця стопи. Мама, узнавши, що дитина загинула в категоричній формі, відказалася від госпіталізації і поїхала додому. Поліція направила водія до медзакладу, щоб перевірити, чи був він тверезим. Вирішують питання про затримання кермувальника, каже Сергій Крета. Станом на 14-ту годину в усіх населених пунктах Тернопільщини відновили електропостачання, повідомила прес-секретар обленерго Наталія Лисак. Зазначу, внаслідок негоди вночі були знеструмлені 28 населених пунктів у Бережанському, Монастириському та Борщівському районах. Наша знімальна група щойно повернулась із Бережан. Приватний будинок на вулиці Львівська, 12. Господарів немає. Колись там було рибне господарство. Дах знесло з місцеве озеро. Василь Бушта, житель Бережан, бачив, як зносило дах. Працює поруч. Злива почалась так різко, моментально. Взірвався вітер великий. Отут діти маленькі були на наставі, вони не спіли тікати, коли вже дійшли, діти бігли, ми ще їх прихистили на офісі там. І сильний дуже вітер був і зірвав дах і кинув на це. Він так би не зірвав його, бо він аж підняв його вверх, чи через цю споруду перекинув і кинув на озеро. І та злива була десь, і до вечора була злива. Тут воно таке місце якесь пройшло буквально полосою. Також вчора у Бережанах навпроти будинку культури у парку сильний вітер вирвав дерево разом з корінням. Зараз працівники місцевих ЖЕКів ліквідовують наслідки негоди, обрізають дерева та вивозять їх. Після негоди в Бережанах вирвало кілька дерев, які сьогодні комунальне підприємство господар ліквідовує, тобто робить порізку і забирає з місця, де вони росли. В одному місці білборд на перехресті вулиці Меліоративна і в сторону під Гаєць поламало. Жоден медичний заклад області не підписав договір з Національною службою здоров'я, повідомив начальник управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Володимир Богайчук. За його словами, на Тернопільщині угоди не були підписані, бо не вдалося виконати усі вимоги Національної служби здоров'я. Зазначу, медичні заклади, які уклали договори з цією службою, будуть фінансуватися за новою системою, коли гроші виділятимуть на пацієнта. Ми на першому етапі не підписали в області, ні один заклад не підписав угоди. На другому етапі, це до 3 серпня місяця, ми, я надіюся, багато закладів підпише угоду. І ті, які не встигнуть до серпня місяця, відповідно до того, який час запропонований Національною службою здоров'я, ми до кінця року 100% зможемо підписати угоду з Національною службою здоров'я. Які умови? Перше, це має бути створення некомерційного неприбуткового підприємства. Друге, отримання ліцензії. Тобто завдяки от таким двом речам ми можемо підписати декларацію. Які були в нас трудності? Трудності в тому, що ми не 100% забезпечені тим обладнанням, яке потребує сьогодні перелік, якраз наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує перелік обладнання амбулаторії. Через то ми змушені докупляти обладнання, тобто є перелік медичних послуг, які мають надавати амбулаторії.
сімейні лікарі. І от через такі речі ми десь, от, скажімо так, в тому плані ми відстали. Тому декілька разів, наприклад, заклад подає на отримання ліцензії, їм повертають в зв'язку з тим, що десь туго не вистачає там якогось обладнання, якогось інструменту і так далі, і так далі. От, і в зв'язку з тим, в нас от декілька, бувають такі заклади, що декілька разів подавали якраз на отримання ліцензії, а без ліцензії Національна служба здоров'я не може підписати якраз саме цієї угоди. Зазначу, реформу в Україні реалізовують у три етапи. За словами Володимира Богайчука, до кінця року усі медичні заклади первинної ланки області мають підписати договори з Національною службою здоров'я. За новою системою, фінансування цих лікувальних установ зросте у три рази. Сьогодні на сесію Теребовлянської райради приїхали близько 80 жителів Варваринців і Різдвян Теребовлянського району, педагоги сільських шкіл, учні та їхні батьки. Люди виступали проти того, щоб Струсівську загальноосвітню школу зробили опорною, а школи у їхніх селах, які зараз є самостійними юридичними особами, філіями Струсівської. Депутати це питання розглядали 2 години і зняли з розгляду. На сесії перебувала наш кореспондент Любов Гадомська. Створення опорного навчального закладу дає можливість дітям навчатися в якісніших умовах. Я десь розумію батьків, які переживають про те, що цю школу чи іншу хочуть закрити. Насправді ніхто не буде цього робити, тому що це не на руку будь-кому. І якщо школа має достатню наповнюваність, більше 25 учнів, її не варто закривати. І те, що батьки сьогодні чомусь переконують, і хто їм це сказав, насправді це не так. В Тернопільській області з 29 опорних навчальних закладів тільки 2 філії було понижено в ступені. Всі решта філії залишилися в тому статусі, які були. І якщо в тих чи інших районах люди довірилися і на сьогоднішній час протягом 3 років жоден навчальний заклад не закрили і не оптимізували, я думаю, що тут мала би бути довіра і розуміння батьків, що це робиться на користь в першу чергу дітей. Ми не отримали конкретного відповіді на ті питання, які ми задавали. І в нас є така підозра, що воно це питання може виникнути через 3 дні, через 10, через місяць, і знову до нього повернеться, і знову все почнеться спочатку. Ми не задоволені цим рішенням. Для того, щоб створювати школу опорну, треба створити відповідні умови. Будуть умови, люди зрозуміють і сприймуть. Якщо не існує доріг, по яких довозяться люди, дітей планують довозити, якщо не існує нерозвинута інфраструктура, жодна. Якщо є проблеми в людей взагалі в спілкуванні, навіть в місцевому рівні, це не може бути мови просто про те, щоб люди розуміли вище начальство і йшли на їхні, ну, скажімо так, вимоги. Люди повинні бути одним цілим з районною адміністрацією і так далі. І до новин спорту. Сьогодні стартував чемпіонат України з біатлону серед юніорів. Змагання відбуваються у Львівській області на навчально-спортивній базі «Тисовець». У них беруть участь 80 хлопців та дівчат з 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Наразі відбулася спринтерська гонка, повідомив тренер з біатлону з Тернопільської області Назар Бурик. Тут учасники стартують, дівчата мають пробігти 7,5 кілометрів, хлопці – 10. За попередніми результатами, учасник з Тернопільщини Руслан Бригадир посів 10-те місце, розповів тренер. На цю годину у мене все. Побачимось о 19:00.